У Тернополі на бульварі Тараса Шевченка відкрили алею пам'яті незламні. Тут розмістили 25 металевих конструкцій з фотографіями загиблих бійців. Їх тут 276. На одному зі стендів – фото Йосипа Штремпеля. Віддати шану воїну прийшла його дружина та донька. Тетяна Скрипка каже, коли почалась війна, приїхала із Херсона до Тернополя, де чоловік та син вступив до лав Збройних сил України. На другий день, як ми приїхали лише в Тернопіль, на другий день вони пішли в військкомат і пройшли ВЛК, там медкомісію, і зразу пішли на фронт хлопці, добровольцями. Він був гранатометником, син воює, був поранений. До портрету свого сина прийшла мати загиблого бійця Тетяна Дорохова. Жінка каже, син загинув на Донецькому напрямку. Був лейтенантом 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Він загинув 17 квітня. На Великодний понеділок вони пішли на штурм. І так сталося, що фашисти з'явилися дуже близько від них. І вони стріляли його, а потім закидали градами. І його не зайвало, він на другий день, аж його забрали з поля бою. Начальниця міського управління культури і мистецтв Світлана Козелко каже, на розробку плакатів витратили понад місяць. Ми врахували побажання батьків, тому що вони хотіли, щоб на бандерах не були присутні ні свічки, ні частини, щоб не були записані. Тому що вони вважають, що ця алея незламні має бути світлою. Алея однозначно буде продовжуватися, розширюватися, тому що пропонували різні локації батькам, але погодили батьки, що хочуть саме тут бути. Скільки грошей виділили на облаштування алеї пам'яті незламні, Світлана Козелко не відповіла. Ми звернулися до міської ради із інформаційним запитом, відповіді чекаємо. За час російсько-української війни у Тернопільській громаді загинуло 276 бійців. Про це повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. Наталія Бончук, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль.